присвячений футворку. Я вам покажу три базових рухи з футворком, плюс покажу дві концепції тест-міни цих рухів, а також в кінці уроку ми зробимо комбінацію, яку ви зможете відпрацьовувати, побачите. Слідкуємо. Перший рух під назвою «Хук». Наступний рух під назвою «Kick out». Працюйте над чіткістю і висотою виконання цих рухів. Коли у вас вже добре получаються ці рухи, пробуйте додати концепції для зміни цих рухів. Я вам покажу дві найпростіші. Це зміна рівню та додавання обороту. Беремо рух «Хук» і до нього змінюємо рівень на «Дальше». Наступною концепцією буде оборот. Так само беремо кук і до нього добавляємо оборотну сторону осі. Що нас виходить? Кук, оборот. Кук, оборот. Покажу. Беремо рух під назвою «Kick out». Беремо «Kick out», добавляємо поворот. «Kick out», добавляємо поворот. І так само відчуваємо. «Kick out», поворот. «Kick out», поворот. Так само можна контур вперед і назад. «Kick». Залишаємо ноги на верхньому рівні. Таким простим принципом ми змінили наш рух. Останній рух, який у нас залишився, це шафа. Так само до шафи додаємо зміну рівня та оборот. Шафу зі зміною рівня опустимо на низ. Підставимо рівні і до вас. І таким самим чином
Є. І тепер шафл зі змінною оборотом. Робимо шафл і додаємо оборот. Два, три, чотири. Оборот. Оборот. І на іншу сторону. Оборот. Є. Добре, ми взяли три базових рухи і до кожного з них додали по дві концепції. Зміну рівня та додаємо оборот. Тепер попробуємо збудувати комбінацію на допомогу цих рухів і подивимося, що в нас вийде. Перший рух, беремося послідовно, хук, кік-аут і шафл. Кік-аут. Добавляємо оборот і шафл. Є. Ось така нескладна комбінація в нас вийшлася. Ідучіть її, пробуйте повторювати. Коли у вас вийшається, воно вже без проблем. Пробуйте додати свої концепції для зміни. Так само пробуйте додати свої рухи.